Нова зброя в арсеналі російських терористів. Пускаємо до Одеси. Дуже недалека дистанція. Чому Росія почала обстрілювати Україну протикорабельними ракетами «Онікс»? Як і більшість російської зброї, «Онікс» розробили за радянських часів. Чи є прийом проти цього лома? Саміт африканських країн у Санкт-Петербурзі. Рад вас видіти в Росії, в Петербурзі. Як Путін хотів використати лідерів чорного континенту для своїх чорних справ проти України. Ми сюди прийшли не для того, щоб просити якісь дари для африканського континенту. І чому патріарх Кирил публічно принизив Путіна, забувши, як звати царя-батюшку? Ваше привіт, скотинство, глибоко уважаємий Владимир Васильович. Владимир Владимирович. Сумщина під вогнем. Абсолютно чітко кількість збільшення обстрілів. До чого готується ворог і як наші готові зустріти росіян? Це крайня точка на російсько-українському кордоні, куди може потрапити цивільний українець. Спеціальний репортаж фактів тижня із північного прикордоння. Навіщо Росія розв'язала Корейську війну? Кім Ір Сен у квітні 50-го року був в Москві. Зустрічався зі Сталіним. Як невеличкий півострів став ареною битви між СРСР і Заходом? Не могли северокорейці запустити ядерну бомбу самостійно. Історичні факти до 70-річчя завершення кривавої Корейської війни. Вітаю вас, непереможні українці! Факти тижня цієї неділі виходять на YouTube-каналі, аби проаналізувати ключові події і розібратися, що буде далі. Дефіцитні кинджали Росія знову використала проти України свої так звані гіперзвукові ракети, які насправді є звичайними аеробалістичними. Проте факт є факт, перехопити їх складно. На це здатна лише система «Петріот», доведено атаками на Київ. Щоправда, цього разу дорогими і дефіцитними кинджалами росіяни обстріляли не українську столицю, а військовий аеродром на Хмельниччині. Видно, дуже хотілося Москві знищити наші бомбардувальники Су-24, з яких запускаються британські ракети «Storm Shadow». Бо якось так вийшло, ми самі не знаємо як, але після появи цих ракет добряче забавовнило в російському тилу. 24 липня в повітря злетів черговий склад боєприпасів, цього разу в окупованому Криму неподалік Джанкоя. Партизани повідомили, що ця бавовна знищила партію ракет «Онікс», якими росіяни минулого тижня обстрілювали нашу Одесу та Миколаїв. Офіційного підтвердження, що були знищені саме ці протикорабельні ракети, немає. Але відколи з'явилася ця новина, про запуск нових «Оніксів» ми поки що не чули. Що ж це за ракета? Чому окупанти почали використовувати її саме зараз? Чи можливо збити «Онікс»? Разом з експертами розбиралася Алла Чиж. У чому небезпека російських протикорабельних ракет «Онікс»? Дуже швидкий час підльоту. Чому вони стали головною зброєю атак по приморських містах? Калібри збиваються, а «Оніксі» не збиваються. Розкриємо таємниці надзвукової ракети. Гроза морів чи аналоговнєтний пшик? Головка самонаведення, не буде бачити цілі, і ракета така бум. І головне, як із ними можна боротися? Ось такі кадри запуску «Оніксів» по Одещині публікують кримські телеграм-канали. Боже мой, все, собора нема, ребята. А це вже результати прильотів. «Оніксами» П-800, що раніше майже не згадувалися, росіяни масовано вдарили по зернових терміналах, причалах та іншій портовій інфраструктурі, а також Свято-Преображенському собору. Про те, як і чому він опинився у цьому переліку, розповім незабаром. А поки трохи фактів про саму ракету. Як і більшість російської зброї, «Онікс» розробили за радянських часів. Але на озброєння прийняли вже на початку 2000-х. Її особливостями називали надзвукову швидкість та можливість летіти на дуже малій висоті. Пропагандисти віднесли її до арсеналу найефективнішої зброї у війні Росії проти України. Але є у ракети свої таємниці, і вони просто шокують.
Та про все по черзі. Технічні характеристики «Онікса». Довжина – від 6 до 8 метрів, залежно від носія. Розмах крила – 1,7. Стартова маса ракети – 3000 кілограмів. З транспортно-пусковою склянкою – 3900. Швидкість – максимальна на висоті – понад 3000 кілометрів. І майже 2500 біля поверхні землі. Маса бойової частини – 300 кілограмів. Дальність – 300 кілометрів. «Онікс-М» модернізовані до 800, якщо вірити рекламі. З авіаційним експертом Валерієм Романенко розбираємо деталі конструкції. От тут, в цьому коку, знаходиться оптичник радіолокатора, який, власне, забезпечує кінцеве наведення, ураження цілі. Довкола нього повітрозабірник, який підводить повітря для двигуна. Маршовий двигун прямоточний. Чому ракета летить на двох махах практично всю свою траєкторію? Бо таким чином в прямоточному двигуні здійснюється стискання повітря набігаючим потоком. Якщо ракета зменшить швидкість, два махи – це приблизно там 2000 кілометрів на годину, навіть більше там на малій висоті. Якщо вона зменшить цю швидкість, двигун перестане працювати. Випускається зі стандартної пускової шахти кораблів, які нам знайомі як носії калібрів, з підводних човнів, літаків або з наземних установок. Комплекси на базі вантажівок розгортаються за лічені хвилини. Путінські війська понадилися запускати «Онікси» з окупованого Криму, з берегового ракетного комплексу «Бастіон». Пускаємо до Одеси. Дуже недалека дистанція, і при надзвукових швидкостях це просто лічені хвилини фактично проходять від запуску до удару. Летить ракета за комбінованою траєкторією. Саме на висоті сягає максимальної швидкості. Декларують її підйом на висоту 14-15 кілометрів. Під час атаки вона знижується на висоту до 5-7 метрів над хвилями і атакує корабель. Ну як корабель? Це головне завдання «Онікса» у теорії, але прикладів бойового застосування по морських цілях немає. Натомість росіяни гатять по об'єктах на узбережжі. І вже не вперше. Більше того, путінський фрік Медведєв навіть погрожував вдарити «Оніксом» по суду в Гаазі після того, як той видав ордер на арешт Путіна. Але повернімося до того, як влаштована ракета і що забезпечує точність або неточність її потрапляння у ціль. Головка самонаведення ракети радіолокаційна. Вона цілком може бачити деякі наземні радіоконтрастні об'єкти. Зокрема, для таких взагалі протикорабельних ракет, такі цілі берегові, як резервуари з пальним або елеватори, вони радіоконтрастні і цілком можуть бути захопленою головкою самонаведення. Ракета не може сканувати місцевість і порівнювати картинку цілі із тим, що бачить, як, наприклад, сучасні західні «Шторм Шедоу». Вона наводиться на об'єкт, який найкраще відбиває радіопромені. А отже, може прийняти за ціль, наприклад, щось металеве. По кораблю вона влучить точно. По металевому предмету теж влучить точно. Чому її запускали, власне, по металевих баках, яких зберігається збіжжя? Отуди вона чітко орієнтується. По портах, там великі крани, металеві предмети на фоні неба. Вона ж їх бачить знизу вверх, на фоні неба це великі радіоконтрастні об'єкти, вона по ним влучає. Вона влучила, наприклад, по собору. Там теж купол залізний. От вона його вибрала серед усіх об'єктів, як найбільш радіоконтрастний, і саме туди влучила. Ось таке аналоговнєтне вундервафе, яке може влучати у храми чи будинки з великими металевими конструкціями. Та головна перевага цієї зброї для путінського командування – здатність бути невразливою для протиповітряної оборони. «Онікси» дійсно призначені для подолання ППО-ПРО. Вони для цього розроблялися, для знищення і корабельних угруповань противника, і наземних цілей противника. Очевидно, що комбінація надзвукової швидкості та здатності летіти на дуже низькій висоті за рельєфом місцевості роблять ракету дуже складною мішенню для наших зенітників. Тут стоїть С-300, наприклад, чи Петріот, неважливо. Тут летить ракета «Онікс». Він її ніяк не бачить, тому що вона скрита для нього за горизонтом.
І він появиться для цієї радіолокаційної станції лише на відстані 21 кілометр, якщо радар знаходиться на висоті 10 метрів і ракета летить на висоті 10 метрів. Але ЗСУ вміють дивувати. Під час минулорічних атак оперативне командування «Південь» повідомляло про знищення «Оніксів» над Одещиною. Причому начебто уразити ракети змогли за допомогою старих радянських ЗРК. А ось під час нещодавньої атаки збити надзвукові ракети нашим зенітникам не вдалося. Можливо, за рік російський оборонпром удосконалив траєкторію їх польоту. Та й у повітряних силах ЗСУ вже не раз заявляли, що збивати російські «Онікси» наявними в Україні засобами ППО досить непросто. Утім, є значно ефективніша зброя, що здатна їх полускати. Найбільш ефективним комплексом на даний момент є комплекс «Самп-Ті». Це Франція, Італія. Їх небагато є в розпорядженні. І тому все це залежить від того, наскільки наші партнери зможуть їх виготовляти і допомогти Україні створити таку систему. Потрібна протиракета зі швидкістю більшою, ніж сам «Онікс». І хороша новина – Україна вже отримала «Самп-Ті» від Євросоюзу. Та для ефективної протиповітряної оборони потрібно більше таких систем. Ще один метод боротьби з новою загрозою – знищення самого берегового ракетного комплексу. Але для цього теж потрібна нова західна зброя – «Атакамс». У «Бастіона» є вікно можливості, коли його можливо перехопити. Він виходить на позицію, розкривається. Якби в Україні був «Атакамс», і він би знаходився у стані чергування і такого засідки на комплексі «Бастіон». І як тільки вони от виходять на позицію, здійснюються, починають розкладатися, здійснюється пуск «Атакамса», то підльотний час «Атакамса» менше 10 хвилин. То збивати, пригнічувати засобами РЕП, знищувати пускові, знищувати врешті-решт запаси самих ракет, що, можливо, доволі вже ефективно і відбувається. Поки Сполучені Штати кажуть, що не мають достатніх запасів ракет, але переговори щодо їх передачі ведуться. І наостанок ключове питання – скільки аналоговнітних «Оніксів» ще є у Федерації? Півроку тому у засіках агресорки, за інформацією нашого Міноборони, було 347 таких ракет. Близько 40, вже за оцінками наших експертів, країна-терористка відстріляла по Україні. Понад 300 залишилося. Але тут ще бавовна біля Джанкоя. За інформацією кримських партизанів, внаслідок влучання у склад боєприпасів була знищена ціла партія П-800 «Онікс». Але тішитися, звісно, зарано. Росія могла поновити виробництво або скооперуватися з Індією, яка випускає ідентичну ракету, тільки із назвою «Брамос». Були дані, що Росія вже провела переговори з Індією стосовно цих ракет. Не виключено, що Росія може залучити індійські потужності для виробництва цих ракет і потім викуповувати їх, тобто імпортувати вже ті спільні розробки «Брахмос» вже для використання проти України. Утім, якщо Індія піде на військову співпрацю з Росією, може потрапити під західні санкції. Але в будь-якому разі нам треба розраховувати на себе, тобто посилювати протиракетну оборону із допомогою наших союзників. Нині Україна офіційно має лише один комплекс «Самп-Ті» та два комплекси «Петріот», які теж можуть збивати «Онікси». Тож нам є над чим працювати, аби якомога швидше і більше їх отримати. Алла Чіж, «Факти тижня», ICTV. А цар же не справжній? Обмовка патріарха Кирила перед лідерами африканських країн тягне на конспірологію тижня. Очільник РПЦ публічно назвав свого боса Путіна Володимиром Васильовичем. Якщо і ви забули, Путін Володимирович. На емоції диктатора можна дивитися вічно, його аж перекосило. Тому що за поняттями, які зараз превалюють в російській політиці, Кирил привселюдно опустив Путіна. Уявіть, сидить він такий грізний перед гостями, щоки надуває, а його слуга навіть не пам'ятає, як звати барина.
Ну, яка тоді до нього буде повага з боку гостей? Хоча є ще одна версія цієї обмовки Кирила. Він знав, що перед ним не справжній Путін, а його двійник. Якийсь Васильович, ось і не стримався, видав правду матку за дядьком Фройдом. Ви ж подивіться, цей Путін знову безстрашно тиснув руки усім африканським лідерам, які, на відміну від Лукашенка, навряд чи здавали дуже специфічні аналізи на ковід. Двійник чи ні, але Кремль дуже намагався сподобатися гостям з Африки, щоб з їхньою допомогою, наприклад, протиснути свій мирний план та зернову угоду без України. Але сталося не так, як гадалося. Чому африканські лідери відмовилися від подачок Путіна? Артем Куля розібрав усі сценарії. Битва за Африку. Дуже рад вас бачити в Росії, в Петербурзі. Як країни цього континенту відмовились від зернових подачок Путіна? Ми сюди прийшли не для того, щоб просити якісь дари для африканського континенту. Навіщо Кремлю африканська прихильність і до чого тут Україна? Це спроба Російської Федерації заручитися підтримкою країн Африки. Обмовка для двійника чи щось інше? Ваше превосходительство, глибоко уважаємий Володимир Васильович. І нова гра Пригожина за спиною диктатора. Пригожин залишається в великій грі. Санкт-Петербург, 26 липня. В місцевий аеропорт один за одним прибувають представники африканських країн. Червоні килими, оркестри, гарячі рукостискання. Такий теплий прийом росіяни влаштовують делегатам саміту «Росія-Африка». У Кремлі від самого початку сподівались, що цей захід принесе дипломатичний прорив. Прорив відбувся, але, схоже, у від'ємному напрямку. І це стає зрозумілим ще до початку. З 54 африканських країн до Росії приїхали лише 17 голів держав. Ще 10 відправили прем'єрів, а решта взагалі обмежилась лише другорядними представниками. Серед них немає, наприклад, президентів Руанди, немає Кенії, взагалі не відправила нікого. Немає делегації Ліберії, немає Замбії, немає Ботсвани. Тобто немає лідерів тих країн, які, в принципі, прогресивні, які хочуть розвиватися. Натомість ми маємо президентів країн, які або дуже сильно залежні від Москви і є доволі маргінальними. Та й ті, хто приїхав, не дуже церемонилися із ВВП. Ось, приміром, президент Єгипту Абдель Ас-Сісі, якому вже давно приписують дружні відносини із Путіним, на зустріч до нього не дуже поспішає. В очікуванні господар Кремля нарізає кола перед пресою та розважається, як може. Але Путін на це не зважає і навіть оком не показує свого незадоволення. Уважаємий господин президент, дуже рад вас бачити в Росії, в Петербурзі. Зустрічається особисто з кожним лідером, який приїхав. Та з чим же пов'язана така лояльність та пристрасна увага до африканського континенту? Що насправді за цим стоїть? Давайте розбиратися. Перш за все, цей саміт був важливий для самого Путіна. Не рукостисканий і токсичний у світі, але начебто такий бажаний для Африки. Саме таку картинку намагаються створити під час саміту. Для нього такий саміт – це насамперед можливість похизуватися, продемонструвати, що він досі, з ним розмовляють лідери інших країн. Організатори так стараються, що аж заходяться. Серед запрошених навіть московський патріарх Кирило говорить до Путіна і заговорюється. Ваше превосходительство, глибоко уважаємий Володимир Васильович, Володимирович, президент Російської Федерації. Випадково чи ні, але у телеграм-каналах поповзли чутки, начебто на саміті Путін не справжній, а його черговий двійник, якого вже не раз помічали на офіційних заходах. Справжній чи ні, але ВВП усіляко демонструє важливість цього заходу. Вихваляється начебто зростанням обсягів торгівлі з африканськими країнами. У 2022 році об'єм взаємної торгівлі становив порядка 18 мільярдів доларів. Африка для Росії – це перш за все ресурси, а відповідно і гроші, які агресорці після значної втрати прибутків від продажу Європу газу та нафти вкрай необхідні. Російська присутність саме у видобутку корисних копалин є істотною. І якщо дивитись саме на присутність російських державних корпорацій, так, в останні роки вони намагаються і видобувати газ, і нафту, видобувають алмази. Таким чином є
значними гравцями. Зрозуміло, що для багатьох країн така присутність є, скажімо так, вигідною. Але як би там не було, та основний гравець на цьому континенті наразі інший. І може в такий спосіб ВВП намагається перетягнути ковдру на себе? Головний гравець на африканському континенті – це Китай. І Росія тут теж виглядає як молодший партнер Китаю, який підбирає все те, що Китай не зміг з інших причин забрати. Не менш важливими економічно для африканських країн є і західні інвестиції. А тому цілком можливо, що задум Росії може бути не стільки в тому, щоб панувати в Африці, скільки дратувати або навіть шантажувати інші держави, які мають там вплив. Вона не має фінансової можливості тягатися з Китаєм, вона не може пропонувати ці кредити, вона не може пропонувати якісь демократичні зміни, трансформації, економіку, що пропонують Сполучені Штати, тому вона заходить своїми методами, вагнерівцями, зброєю, пропаганду і так далі, правами, мовляв, нацменшин, типу, що вони там не втручання в внутрішні справи. Прямо таки під початок саміту в Санкт-Петербурзі в одній з африканських країн починається військовий переворот. І чомусь несподівано лунають проросійські гасла. Нам потрібна Росія. Нам потрібна Росія. На вулицях Нігера палають шини. Україні, яку називали останнім оплотом демократії у Західній Африці, на очах всього світу військовослужбовці президентської гвардії блокують доступ у резиденцію президента, захоплюють національне телебачення і оголошують про зміну влади. Ми вирішили покласти край режиму, винному у погіршенні безпеки, поганому економічному та соціальному управлінні. Причетних до військового перевороту у західних ЗМІ пов'язують із вагнерівцями. Всі крапки на «ди» стають, коли Пригожин публічно підтримує цей бунт. Картина стає ще зрозумілішою, коли він і сам з'являється на публіці та позує з представником Центральноафриканської республіки. Це Центральноафриканська, до речі, республіка, там, де охорону президента здійснюють найманці ПВК «Вагнер». У той же час вони займаються видобутком золота, інших природних ресурсів. Це та сама ситуація в Судані, тобто дуже багато таких випадків, але це важко назвати ось да, такою там двосторонньою ефективною економічною співпрацею. До всього іншого, як повідомляють російські ЗМІ, у готелі, який належить сім'ї Пригожина, він зустрічається із іншими офіційними особами, зокрема під контрольною Росією Малі. Але навіщо? Невже готує якусь свою гру за спиною Путіна? Пригожин залишається в великій грі, він буде пробувати грати в політику, він показує свою незамінність на території Африки. Тобто Росія на сьогоднішній момент в якійсь там короткій чи середньостроковій перспективі не може замінити ЧВК «Вагнер» на території Африки. Але й сам Путін, схоже, теж веде свою гру по відношенню до Африки. Бо країни можуть не лише забезпечити економічну вигоду, але й підтримку агресорки на міжнародній арені, зокрема на голосуваннях в ООН і не тільки. Це спрямована політика, вона має на меті привернення цих країн і таким чином розхитування міжнародної підтримки України. А тому не випадково, що саме напередодні цього саміту Росія виходить із зернової угоди та береться знищувати українське збіжжя, яке мало йти на експорт, в тому числі в країни Африки. Зараз він реально піднімає ставки з єдиною задачею, з тим, щоб до нього прийшли і попросили про переговори, на яких він вважає, що він зможе нав'язувати свою повістку дня. Однак з цим РФ, схоже, сама ж собі вистрілила в ногу. Саме це, на думку західної преси, могло вплинути на рішення багатьох африканських лідерів проігнорувати Путіна на цьому саміті. Серед них і Кенія, яка, як пише видання Financial Times, розцінила обстріл українських портів ударом в спину. Ті ж, хто приїхав, закликають Путіна повернутися до зернової угоди. Ми не збираємося закривати очі на питання між Росією та Україною, тому що це дві країни, з якими ми маємо партнерство, і ми бачимо негативні наслідки в усьому світі, зокрема в Африці. Ми повинні побачити, як ми можемо знайти рішення. Сам Путін виправдовується у тому, що в Африці може початися голод, традиційно звинувачує Захід. Ми будемо готові вже в ближайші місяці, в ближайші 3-4 місяці, безвозмездно предоставити Буркіна-Фасо, Зімбабве, Малі, Сомалі, Центральноафриканська республіка, Еритрея,
по 25-50 тысяч тонн зерна. Обеспечим и бесплатную доставку этой продукции потребителям. Така небачена щедрість з боку Кремля може мати на меті дві цілі. Перша – це витиснити з африканського ринку українське зерно, замінивши його російським, або ж тим, що вкрадене на окупованих територіях. І друга – розширити список дружніх до Росії держав. Аби завоювати прихильність африканських країн, Путін ладен засівати їх зерном. Мовляв, подивіться, на що ми готові заради тих, хто найбільше з нами співпрацює. Але за цими добрими намірами насправді криється доволі хитрий задум ВВП. Пам'ятаєте газову голку, якою Путін шантажував Європу? Так ось тут розклад може бути дещо схожим. Це буде безкоштовне зерно в обмін на політичну підтримку, в обмін на ресурси, в обмін на ще якісь різні речі, які потрібні безпосередньо Росії. Але що ж відповіли представники африканських країн? Одразу після виступу ВВП президент Зімбабве заявив, в його країні нема дефіциту зерна. А далі більше, дехто взагалі відкрито відмовився від зернових подачок Путіна. Ми говорили, що хотіли б, щоб Чорне море було відкритим для світових ринків. І ми сюди прийшли не для того, щоб просити якісь дари для африканського континенту. Це не наша основна мета тут. Це не наше головне завдання – домогтися якихось поставок такого характеру. Чимало заяв лунало і щодо закінчення війни з Україною, а це теж безумовно дратувало господаря Кремля. І сигналізувало про те, що домогтися нових зрушень у битві за африканський континент йому не вдалося. В цілому я не бачу ось таких значних перспектив для того, щоб Росія розширювала свій вплив. Так, з окремими країнами буде і далі економічні відносини, будуть окремі якісь великі проекти, але глобально, думаю, ні. Тож поки війна за африканську прихильність явно не на користь Росії. Путін, очевидно, став токсичним і для деяких країн цього континенту. А це означає, що ізоляція агресорки буде тільки посилюватись. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Дякуємо нашим підписникам за довіру. У нас багато цікавого. Якщо ви ще не з нами, приєднуйтеся, підписавшись на наш YouTube-канал «Факти тижня».Від усієї редакції та від себе особисто висловлюю повагу нашій шаблістці Ользі Харлан. За її вчинок з великої літери. Бо спорт не поза політикою. І російська фехтувальниця, яка тим паче публічно підтримує російську армію і пишається своїм братом, що служить у цій самій армії, є частиною кремлівської машини, кривавої та підступної. Анна Смірнова, до речі, це дуже наочно продемонструвала після поєдинку. За регламентом змагань бій не закінчується, поки не буде рукостискання. Смірнова знала це. Саме тому майже годину після свого програшу українці відмовлялася залишати доріжку, привертаючи увагу суддів до того факту, що Харлан не потиснула її руку. І українці потрібно вліпити дискваліфікацію, щоб вона, Смірнова, пройшла далі. Підло, правда? Але інакше вони не можуть. Це у крові. Брудно грати, брудно воювати. Наш Павло Васильєв побував на Сумщині, де останнім часом стає все гарячіше. Росіяни зі своєї території підло обстрілюють наші прикордонні села. Навіщо? Чи правда, що агресор збирає військо по той бік кордону? Як українські захисники готові зустріти ворога? Репортаж «Фактів тижня» з прикордоння Сумщини. Під прицілом російської артилерії. Оце отут лежала, кричала, на допомогу просила. «Факти тижня» вирушили туди, куди потрапити можуть далеко не всі. І на власні очі побачили, як окупанти стирають з мапи українські прикордонні села. Ми боїмося вже жити тут. Та спробували зрозуміти, чи наважаться росіяни знов відкрити Північний фронт. Там далі 3 кілометри і вже ворожа територія. Наш спеціальний репортаж із прикордонної Сумщини. Міста і села, де без бронежилету і шолома бути небезпечно, бо вони постійно під прицілом російських окупантів. Краснопілля – центральне село великої територіальної громади на Сумщині. Саме звідси починається мій шлях на північне прикордоння.
На перший погляд, це село нічим не відрізняється від сотень інших в Україні. Працюють магазини, на вулицях машини, люди, багато дітей. На полях вже починаються жнива. Але це лише на перший погляд. Про небезпеку і близькість ворога нагадують ось такі таблички. Вони тут чи не на кожному кроці. І воно й зрозуміло, чому. Від Краснопілля до україно-російського кордону лише 12 кілометрів. Для далекобійної артилерії це геть не відстань. В день нашого приїзду тут ховають молодого хлопця. Він загинув в сусідньому селі від російських обстрілів. Ворожі снаряди прилітають в ці місця дедалі частіше. Ось що вони наробили в самому Краснопіллі. Понад два десятки будинків було пошкоджено лише за один обстріл. Північне прикордоння було і залишається важливою ділянкою фронту російсько-української війни. З одного боку, активних бойових дій тут не ведеться. З іншого, російська армія використовує Білгородську область, що межує із Сумщиною, для обстрілу не лише навколишних сіл, а й Харкова і його околиць. Також там пролягають важливі логістичні шляхи, які дозволяють проводити швидку передислокацію людей і озброєння. Але чому саме зараз посилюють обстріли? Лише за одну добу було таке, що росіяни гатили по цих територіях майже зо 30 разів. Абсолютно чітко кількість збільшення обстрілів зафіксована, починаючи з травня місяця. До того, в принципі, це було таке протистояння військових, які стали вздовж кордону, але вогонь по місцевим жителям, по мирним об'єктам. Ми прямуємо туди, де ворог влаштовує справжній терор. На схід Сумщини. Ближче до кордону. От по прямої, от якраз прямо це границя. Без спеціальних дозволів сюди не потрапити. Це крайня точка на російсько-українському кордоні, куди може потрапити цивільний українець. Там далі 3 кілометри і вже ворожа територія. А ліворуч під постійними російськими обстрілами живуть мирні українці. Білгородська область ось там, за полем і верхівками дерев дальньої посадки. А наш шлях в одне з найближчих до кордону сіл – Рясне. Звідси до Росії, відповідно, і до ворожої артилерії не більше 4 кілометрів. Тобто, по суті, пара секунд від пострілу і до вибуху. До лютого 22-го в цьому селі було майже 500 жителів. Зараз ледь набереться зо 50. Ого! Нічого собі. Да. Бачили якусь таку велику? Величезну. Пані Валентина – одна з тих, хто не поїхала. Бо ж город, на якому росте малина, як хвалиться жінка, чи не найбільше в Сумській області. Але зараз намагається зайвий раз туди не виходити. Занадто далеко город від рятівного льоху. Одного разу до неї у двір вже прилетіло. Я якраз тільки вийшла на роботу і сіла в машину від'їжджати. І почула цей же звук. Я не зрозуміла. Поруч з будинку? Ну так, я тільки вийшла з будинку. І тільки від'їхала 2 метри і почула цей ж незрозумілий, ну ж в машині трошки приглушений, воно все. Коли ж повернулася, то глянула, що в мене вже горить тут. Люди зразу поприбігали, почали своїми силами гасити цю пожежу. Скоріш за все, у двір впала ворожа міна. Як результат, вщент знищена господарська прибудова. Вибиті майже всі шибки. Це, як мені розповіли вже військові, що воно було прикосновення до, видно, до криші і пішов зразу розліт. Лежали всі на криші в мене, тут дерев'яні ці балки. Дивом, під час того вибуху не постраждала сама Валентина і її сусіди. А ось це свіже нагадування про один із останніх обстрілів росіян в центральній частині села. Він стався буквально за 3 дні до нашого приїзду. Дивом обійшлося без постраждалих. У нас поки поранених немає. Слава Богу, хоч би так воно і закінчилося. Хай би воно на цьому і закінчилося. Ну, такі в нас. Але другий вибух того дня наробив лиха у дворі пані Марії, ще однієї місцевої жительки. Доброго дня! Що у вас, і поросята є? Да. Маленькі? І велике є. І велике? Ого, здорове двоєке. Да. Тут це продати хочемо. А скільки він коштує?
А хто? По 80 беруть. Селянка поспішає з продажем, бо невідомо, чи переживе худоба ще один обстріл. Попередній вбив багато птахів. Там на городі були, чистили йому бурячну. І тільки почули, я вискочила, чоловік за мною, тільки вскочили в погріб і зразу закрили і відкрилися двері, і воно бабахнуло. Бутята побило 13, по-моєму. Да. І курчат, воно одне без ноги. Незадовго до повномасштабного вторгнення господарі зробили в будинку ремонт. Зараз він споплюжений уламками російських снарядів. Зачепило і газовий лічильник, тому тепер живуть без газу. Ось через двері, ось бачите, ось. Через двері. І отам аж пробило, гіпсокартон. Ось, бачите? Раніше, каже пані Марія, загарбники по селу так не гатили. Нині суцільний жах. І сіно ж косили, і городи садили, все робили. А це вообще, це ж вже ми боїмося вже жити тут. Та попри це, жінка їхати і залишати рідну домівку не хоче. Свині, городи, що нам їсти? Ну поїду я в село там, хто мені дасть їсти? Та нікому ми не нужні. Хто мені там? Картошину дадуть, чи цибулину дадуть. Поїхали там до родичів, побули вон півдня і назад приперли. Але таких, як пані Марія, небагато. Жителі дедалі частіше їдуть у більш безпечні місця. Дорогою зустрічаємо багато полишених хат. Це Уграїди – ще одне прикордонне село. 6 кілометрів до ворожої території, і воно також під постійними обстрілами. Днями в цьому будинку загинув чоловік, який намагався допомогти пораненому односельцю. Вибух стався поруч із ним. Я й не бачила її, як син приходив, грузив, прибіг перший, а я й не бачила. Лиха не оминуло ще одну родину. Раїса Тихонівна показує місце, де лежала її донька, якій пощастило вижити. Оце отут лежала, кричала, на допомогу просила. Ой. Зараз якому стані? Зараз оце їй кишечна дуже та рана серйозна. Кишечник пошкоджений. Ну, спасибо врачам і Богу спасибо, звісно, що оставили її живою. Ледь на щохвилини літня жінка запитує, навіщо росіяни гатять по будинках мирних жителів. Страшно, страшно. В їх, мабуть, нема сердець ніяких. Мабуть, кам'яне серце, що вони оце таке роблять нам. І збирає уламки снарядів, які прилітають з території Росії. Він кого хоче, щоб є. Поки ми спілкуємося, військові помічають над Уграїдами ворожий розвідувальний дрон. Це означає, що вслід за ним має початися черговий обстріл. Тому наполегливо просять нас якнайшвидше їхати. У такий спосіб росіяни намагаються, ймовірно, відволікти увагу військових і частково відтягнути їхні сили зі сходу і півдня на північ. Хоча не виключено, що й шукають слабкі місця. Ворог абсолютно безпідставно і поза всілякою логікою використовує артилерію, мінометний вогонь по громадам українських сіл. І справа в тому, що шукати логіку в діях ворога саме на цьому напрямку немає ніякого сенсу. Небезпеку нового вторгнення з півночі українські військові наразі вважають мінімальною, але попри це не втрачають пильності. Він один з тих, хто прикриває рідну область від росіян вже півтора року. Боєць на псевдо Воробушек має зріст десь під 2 метри і відповідну статуру. А ще колишній прикордонник, який знає ці місця як власну кишеню. Я так думаю, як взводний, просто б'ють. Нас пугають. Нас, я знаю, кажу за свій колектив, ми нікуди не підемо. Хай сумчані всі мої друзі знають, що ми нікуди. Ми відіб'ємося, і все буде добре. Цей військовослужбовець, як і багато інших, хто тут, запевняє, готовий до будь-яких сценаріїв, а тому, каже, буде боронити землю, де поховані його батьки доти, доки стане сил. Я сам собі сказав, що нікуди. Я не хочу, щоб по моїм батькам хтось ходив грязним сапогом.
із Сумської області Павло Васильєв, «Факти тижня», СІТВ, єдині новини. Усе російське приниження в одному фото. Міністр оборони Шойгу приїхав в КНДР клянчити зброю. Ще півтора роки тому ти очільник другої армії в світі. Відповідаєш за найбільший ядерний арсенал на планеті. Будуєш храм із залишків нацистських танків. Але проходить час і доводиться особисто летіти до чорта на кулічки, щоб поцілувати в п'яту точку північно-корейських партнерів. Бо в КНДР ще з радянських часів чималі запаси снарядів та дуже багато артилерії. І перше, і особливо друге, зараз дуже потрібно Кремлю. ЗСУ на фронті щодня перетворюють на металобрухт десятки російських гармат. Такими темпами уже скоро агресор залишиться без своєї переваги в артилерії, і тоді гаплик. Це в Кремлі добре розуміють. Інакше навряд чи Шойгу аж 3 дні розшаркувався перед північно-корейськими товаришами. Ми не знаємо, до чого домовилися Москва та Пхеньян, тим паче, що офіційно Шойгу літав не зброю просити, а відсвяткувати з Кім Чен Ином 70-річчя завершення Корейської війни, яку, до речі, Москва сама й розв'язала. Ви будете здивовані, скільки схожого у тих подій і теперішніх. І ось вам історичні факти від Катерини Павловської. Дерибан півострова. Як Радянський Союз ділив Корею на 2 частини. Спираючись на свого ж агента, капітана Червоної армії Кім Ір Сена. Криваве захоплення Півдня з подачі Сталіна та Мао Цзедуна. І війна, в якій їх там нет, а радянські льотчики є. Чому, так і не підписавши мирову, у виграші все ж залишилась Південна Корея, яка зробила ставку на прогрес та демократію? Мінімалістичні військові споруди блакитного кольору. Навпроти монументальної будівлі, на перший погляд, ще радянської будови. Ось уже понад півстоліття 38-ма паралель – одне з найнебезпечніших місць на Землі. Адже перемир'я між цими впевненими бійцями у сучасній формі і ось цими солдатами, які, здавалося б, зійшли зі старих кадрів хроніки, не підписано до цього дня. Тому збройні провокації на кордоні так званих Північної та Південної Кореї не просто можливі, а й періодично відбуваються і майже завжди саме через останню. Напруга тут просто в повітрі. Навіть випадковий постріл може спровокувати конфлікт. Наша знімальна група працювала на кордоні Південної та Північної Кореї 7 років тому. Нас попереджали не наближатися до північно-корейського боку, адже були випадки, що людей буквально затягували на той бік, і їхня подальша доля була невідома. Як же так сталося, що люди з однієї країни стали ворогами один одному? Кожна з 2 частин нашої країни не вважає, що є 2 якісь різні Кореї. Для нас Корея одна, і її частина просто окупована. Ми вважаємо, що сім'я диктатора Кіма силоміць захопила владу. І в цьому є частка правди. Адже після Другої світової окупована Японією країна мала шанс розпочати інакше свою новітню історію. Японська окупація Корейського півострова тривала 35 років – з 1910 до 45 років. Коли японці капітулювали, вони нарешті залишили півострів. Приїхавши розбити авіаударами Берлін, вони зустрінуться у квітучому саду німецького Потсдаму. Сталін, Черчилль та Трумен втретє зберуться вирішувати долю світу. Тепер уже в рамках Потсдамської конференції. Домовитися виходить багато про що, але корейське питання все ще не вирішене. США та СРСР розділили півострів навпіл на свої сфери впливу. Восточна Європа була фактично підчинена совєтському влиянню і насадженню комуністичних режимів. Можна сказати, що аналогічна ситуація відбувалася і на Корейському полуострові, на севері. 49-го, як американські, так і радянські війська покинуть півострів. Однак у цей час набирає обертів холодна війна. Совєтам вигідно залишатися у регіоні, тож туди відправляють свою людину. І Радянський Союз в рамках програми Комінтерну готували кадрів для інших країн. Наприклад, там Мао Цзедун, Хо Чі Мін, всі вони прийшли в школу Комінтерну в Москві. І Кім Ір Сен теж прийшов
військову підготовку Радянському Союзу. Крім цього, він ще й капітан Червоної армії. Кім Ір Сена ставлять на керівну посаду і поступово нарощують його вплив та надають більше повноважень. Та він і сам не проти стати місцевим диктатором, подібно до Сталіна. Кім Ір Сен питався установити свою єдинолічну власть, причому спочатку йому в цьому допомагали совєтські війська і совєтська адміністрація, передавала йому в руки рычаги управління, і його окруження становилось во власті повсеместно на северной части Кореї. Пхеньян Кім Ір Сен призначає тимчасовою столицею та заявляє про наміри захопити весь півострів. Хоча з південного боку глава уряду Лі Сен Ман – один із найдемократичніше налаштованих керманичів. По обидва боки починають накопичувати зброю, готуватися до військової кампанії. Кім Ір Сен у квітні 50-го року був в Москві, зустрічався зі Сталіним. І він переконав Сталіна, що Корею можна об'єднати шляхом бліцкригу. Він казав, тиждень-два і ми перехопимо всю країну. Остаточну згоду було отримано тільки після того, як план наступу на Південну Корею отримав схвалення з боку Мао Цзедуна. Действительно исторический факт, что он обращался к Сталину за разрешением, это было негласно, да, это была тайная дипломатия. Той самий бліцкриг півночі на південь відбудеться 25 червня 50-го року. Складно повірити, але так, як і в Україні, війська агресора перейдуть кордон по 38-й паралелі на світанку о 4-й ранку. За три дні вони візьмуть Сеул. Південно-корейська армія залишиться на невеликому клаптику землі. В ООН ставлять питання про допомогу жителям півдня. СРСР, подібно до сьогоднішньої Росії, блокує ці резолюції. Произошло голосование с осуждением уже агрессора севера против юга, нарушением всех международных договоренностей. Советский Союз не наложил вето, и были сформированы как раз международные силы войска ООН, которые поддерживали юг. Війська ООН все ж таки висуваються на допомогу. Радянська пропаганда стверджуватиме, що там одні американці, але серед об'єднаних військ – бійці 16 країн. Тепер уже армія жителів півдня зажене північан аж до Пхеньяну, і вони змушені будуть ховатися у горах, але вчасно отримають допомогу. Практично знищили армію Северної Кореї. Практично. І тільки після того Сталін і Мао Цзедун вирішили, що треба якось змінити ситуацію. Тому що війська вже були практично на кордоні з Китаєм. Окрім Китаю, допомагає і СРСР. Проте після Другої світової країна слабка і не може виступати союзником КНДР відкрито. Вони заявляють, що їх там ні. Проте у війні повним ходом бере участь радянська авіація. Господство в воздухі, як зараз, так і тоді, в воєнному іскусстві мало ключове рішаюче значення для того, щоб победить в этой войне, как, кстати, и показали дальнейшие события. Летчики из Советского Союза под прикрытием корейских фальшивых имен приймали непосредственне участие в боях. Однак це не допомагає удержати перевагу, а лише врівноважує сили. У 53-му бойові дії заходять у глухий кут. Продовжуються здебільшого позиційні бої. А вже у березні помирає Сталін. Маленков, який його ненадовго замінив, розуміє, виснаженій країні не потрібен ще один військовий конфлікт. Між Кореями треба укладати перемир'я. У 1951 році навесні лінії фронту стабілізувалися. Але ще два роки тривало протистояння. І ще 27 липня, ви знаєте, 53-го року була укладена договор перемир'я. Чому так довго? Одною з найбільш важливих умов для припинення військових дій полягла в установленні демаркаційної лінії
та демілітаризовані зони. Після довгих кровопролитних боїв демілітаризована зона не зрушить ані на сантиметр і залишиться все на тій же 38-й паралелі. Однак справжнім миром підписана угода не стане ніколи. Ситуація загостриться, коли Радянський Союз поділиться із КНДР ядерними технологіями і там почнуть власну ядерну програму. Як ми розуміємо, це теж не було случайності. Не могли северокорейці зберегти ядерную бомбу самостоятельно. Могли северокорейские ученые обучаться на территории Советского Союза. И таким образом эти технологии могли попасть в Северную Корею. Навіть зараз КНДР проводить учбові пуски ракет. Про них регулярно розповідають у новинах Південної Кореї. Професор Канг Мінгдо ще до того, як втік з північної частини, в молодості працював у палаці сім'ї Кім і бачив життя там на власні очі. Кім Ір Сен у Північній Кореї вважається богом, на рівні бога, і робиться все, щоб люди так думали, що це їхній бог. І його життя було таким самим, у нього було все в той час, коли його народ голодував. Він стверджує, що Кім Ір Сен ніколи не пішов би на справжнє перемир'я та об'єднання з Південною Кореєю. Адже це був би ризик втратити владу, а для нього це, як зрештою для всіх комуністичних диктаторів, найвища цінність. Для цієї сім'ї завжди було важливо не просто утримати владу, а й передати її своїм спадкоємцям. І ця династія готова на все, навіть на можливий ядерний удар. По суті, дві Кореї досі у стані війни. Підписано у 53-му перемир'я означало лише кінець активних бойових дій. І за час цього затища, що тривало понад півстоліття, Південна Корея показала неймовірне економічне зростання. Зараз вона посідає 14-те місце у світі за рівнем ВВП на душу населення. Північна ж 213-те, і більшість її бюджету йде на оборонку. На її чолі вже новий диктатор, який тепер віддає данину колишнім союзникам і допомагає озброєнням уже правонаступниці СРСР. Катерина Павловська, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини». Більше цікавого ви знайдете на нашому YouTube-каналі «Факти тижня». Обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити аналіз головних подій тижня і інтерв'ю з крутими експертами. А ми прощаємося з вами до наступної неділі. Слава Україні!